Окупанти поблизу Мар'їнки вбили 38-річного молодшого сержанта Олександра Аксьонова. Про це повідомив міський голова Борисполя. Боєць пішов на Східний фронт у 2018 році, де у складі 28-ї бригади боронив Мар'їнку на Донеччині. Ще двоє українських військових поранено, кажуть у штабі Об'єднаних сил. Воїнів терміново евакуювали до шпиталю. Стан одного захисника тяжкий, іншого задовільний. Окупанти також застосували безпілотники, стрілецьку зброю та гранатомети. На дії ворога надана адекватна відповідь. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку, 25 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Були лише незрозумілі будки і намети, але ніщо не свідчило про наявність нібито державного кордону. Про це заявили свідки захисту у справі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва під час допиту в окупаційному суді Армянська. Дінара Сейдгазієва та Емінія Вамілєва розповіли, що 3 травня 2014 року пішли на зустріч Мустафі Джемілєву на межу Криму та Херсонщини. Там їм намагалися завадити озброєні люди у камуфляжі, дехто був у формі Беркуту. Зустрілися з національним лідером на місцевості, де не було жодних згадок про нібито наявність кордону. Бачили лише намети і вагончики. За словами свідків, до Мустафи Джемілєва силовики не потикалися, не пояснювали порядок перебування та документів не перевіряли. Також свідки зауважили, що Мустафа Джемілєв, дізнавшись, що його не пропустять до Криму, вирішив не накаляти обстановку. Было принято решение, что Мустафа Джемилев будет возвращаться обратно, а люди начнут проходить обратно в сторону города Армянск. Когда люди проходили в сторону города Армянск, они проходили по своеобразному коридору, организованному военнослужащими, вооруженными и непонятными людьми с арматурой и палками, которые выглядели угрожающе, многие из них были нетрезвые. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному передбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Відеозйомка запрещена, виключіть, пожалуйста. 15 тисяч рублів штрафу за те, що правив службу не за законами загарбника. Окупаційний Білогірський райсуд визнав архімандрита Дам'яна винним у нібито незаконній місіонерській діяльності. Він є настоятелем чоловічого монастиря святого Димитрія Солунського Кримської єпархії Православної церкви України. 2 тижні тому силовики з Центру протидії екстремізму перервали його ранкове богослужіння у селі Балки Білогірського району, бо служба, мовляв, не відповідає російському законодавству і склали протокол. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова назвала судилище і вирок порушенням людських прав. Священника звинуватили у звершенні молитви у себе вдома, бо територія, на якій розташований будинок, приватна. В одній половині мешкає Дам'ян, а в іншій розташований монастир. Вироки і переслідування за релігійними переконаннями представників Православної церкви України є порушенням статті 9 Європейської конвенції з прав людини, яка гарантує кожному право на свободу думки, совісті та релігії. Омбудсмен також зауважила, що окупанти спрямовано знищують осередки Православної церкви України на півострові, а також переслідують вірян. Внаслідок репресій Російської Федерації з 49 релігійних організацій Православної церкви України залишилось 5. Зменшилася і кількість священнослужителів з 22 до 4. Десятки храмів, молитовних будинків і місць богослужіння захоплені та перебувають під контролем окупаційної адміністрації Російської Федерації. Закликаю міжнародну спільноту рішуче відреагувати на злочинні дії країни-окупанта, які мають на меті знищення Православної церкви України та переслідування її вірян.
За боротьбу з окупантом та захист прав і свобод українських громадян до Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський нагородив ветеранів, правозахисників, активістів та політичних бранців з окупованого нині Криму. Серед інших орденом за заслуги 3-го ступеня нагороджено ветерана російсько-української війни Нарімана Білялова, активіста та правозахисника Абдуришита Джіпарова та засудженого окупантами українського військового з Севастополя Володимира Дудку. Також орденом княгині Ольги 3-го ступеня удостоїли правозахисниць Альону Луньову та Муміння Салієву. Щиро вітаємо наших громадян з Криму і дякуємо за їхній внесок у підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, захист прав та свобод, відстоювання цінності прав людини. Держава відзначає працю та внесок кримчан у боротьбу з російською агресією, деокупацію та реінтеграцію Криму, а також захист прав і свобод громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території. Немає ні бажання, ні наміру. Міністр закордонних справ Австрії відкинув запрошення очільника російського МЗС відвідати окупований Крим. Перебуваючи у Відні, Сергій Лавров розповів Олександру Шаленбергу, як нібито добре живеться в окупованому Криму, і навіть згадав про 18 століття. Тоді, за словами Лаврова, російська імператриця Катерина II відвідала загарбаний півострів з імператором Австро-Угорщини. Також розповів австрійському колезі, що австрійці вивозили чубуки кримського винограду і запропонував австрійському міністру повторити вояж в окупацію. Міністр Шаленберг уважно вислухав Лаврова і заявив, що від позиції Заходу не відступить. Не хочу тебе засмучувати, Сергію, але я наразі не маю ні бажання, ні наміру спрямувати делегацію до Криму. Наша позиція, австрійська позиція у зв'язку з незаконною анексією Криму та щодо територіальної цілісності України не нова і вона дуже тверда. Про це добре знає російська сторона. Це не віртуальна політика, а частина серйозних розбіжностей, що існують між Заходом та Сходом. Невежливым гостем, но было важное сейчас сделано заявление Александром. Прошу зафиксировать, что у министра иностранных дел Австрии нет желания узнать, что же на самом деле происходит в Крыму. Но я все равно его приглашаю и в Москву, и в другие наши города, в Крым в том числе. До Москви я принагідно охоче приїду. Лавров також поскаржився на небажання Європейського Союзу співпрацювати з Москвою. Назвав це небажанням визнати нібито волю кримчан. Референдум під дулами автоматів назвав вільним вибором, а Революцію Гідності – державним переворотом, внаслідок якого, мовляв, до влади прийшли націоналісти. Нынешняя украинская власть, конечно же, полностью подчинена таким ультранационалистическим, неонацистским идеям, которые воплощаются в том числе в законах, принимаемых на Украине. Закон об образовании, законы о языках, закон о коренных народах, новые законы, которые сейчас обсуждаются и под рубрикой «Государственная политика переходного периода». Країни Великої Сімки провели екстрений саміт щодо Афганістану. Однією з головних тем став доступ до аеропорту Кабула. Учасники онлайн-зустрічі закликали Талібан дозволити вилетіти зі столиці усім охочим. Ми закликаємо нову владу Афганістану відкрити вільний доступ усім іноземним і афганським громадянам, які хочуть потрапити до аеропорту. Ця ситуація справді трагедія для афганського народу і серйозна перешкода для міжнародної спільноти. Водночас, як зазначила канцлерка Німеччини, країни Великої Сімки не домовилися продовжити період евакуації. Тож кінцевою датою залишається 31 серпня. Коли ця місія з евакуації завершиться, а на конференції сьогодні не встановлювали нових дат, тоді, звичайно, буде етап, до якого ми інтенсивно готуємося. Нам потрібна буде можливість навіть після закінчення цього терміну евакуювати місцевих співробітників і людей, яким треба захист. Як зазначив прем'єр-міністр Великої Британії, Велика Сімка має великі важелі впливу на талібів. Так вона може позбавити країну фінансової підтримки. Ми кажемо, що Афганістан не може знову перетворитися на розсадник терору. Афганістан не може стати наркодержавою. Дівчата повинні здобувати освіту до 18 років.
Вашингтон вимагає від бойовиків провести перемовини, щоб продовжити термін евакуації, але Талібан наполягає на 31 серпня, як на кінцевій даті. Водночас угрупування закликає усіх афганських громадян покинути литовище і запевняє, що їм нічого боятися. Продовження вимагають тільки США. Ми хочемо, щоб вони евакуювали всіх іноземних громадян до 31 серпня. І ми не підтримуємо дозвіл на виїзд афганців. Нагадаємо, Талібан захопив столицю 15 серпня. Це давньоримський фастфуд. У таких крамницях перехожим продавали гарячу їжу та напої. Нещодавно так званий Термополій став новою пам'яткою давнього міста Помпеї в Італії. Називається він Аселіна. Зберігся майже повністю з усією обстановкою. У таких барах обідали переважно представники нижнього і середнього класів. Загалом у Помпеях знайшли майже 80 термополіїв. Але цей унікальний, бо тут збереглися прикраси й малюнки. Найімовірніше, на них зображено те, що готували у цьому закладі. Ми бачимо горщики й амфори там, де вони стояли в той час. Тобто можна уявити, як вони, а також зображення були частиною повсякденного життя, а не окремими творами мистецтва. Звідси гостей ведуть до будинку саду і будинку Оріона. Ці два місця поки реставрують. Тут можна на власні очі побачити роботу археологів, які повертають до життя те, що загинуло близько 2000 років тому. Ми хочемо показувати не тільки остаточний результат розкопок, знайдені горщики й пам'ятки. Ми хочемо показати процес розкопок, реставрації, яке все на вигляд за лаштунками. Помпеї загинули у 79-му році нашої ери. Вулкан Везувій викинув гігантську хмару каміння, попелу й диму заввишки до 33 кілометрів. Теплова енергія від виверження значно перевищувала ту, що утворилося під час вибуху атомної бомби у Хіросімі. Лада і Бостон вибігли на прогулянку. Ще недавно вони не мали надії знову вести повноцінне собаче життя. Обох тварин збила машина. От Лады отказались волонтеры. Мы забрали ее из клиники, потому что было принято решение ее усыплять. И мы, скажем так, были против этого. Вот. С Бостоном мы уже не допустили до принятия такого решения. У собак був серйозно травмований хребет. Одесит Вадим забрав тварин до себе і замовив для них спеціальні інвалідні візки. Когда собака живет в коляске, фактически снимается вся нагрузка. Собака живет полноценно, как все, она не травмирует себя. У нее лучше работают внутренние органы. То есть она, в принципе, по своим функциональным процессам ничем не отличается от обычных собак. Крім Лади і Бостона, Вадим і його дружина Ольга прихистили майже 40 покинутих поранених кішок і собак. Ті, кому потрібен постійний догляд, живуть у будинку, інші – у дворі. Коляски ж замовили тільки для Лади і Бостона. Їх зробила київська компанія, яка виготовляє такі вже 10 років. Мы были волонтерами, и к нам попадали животные-инвалиды. Сначала мы заказывали за границей, у нас такого не было, таких ни колясок, вообще ничего не было для инвалидов. Мы заказывали за границей, а потом мы попробовали сами сделать. У нас получилось, мы это усовершенствовали и перевели на вот такой вот уровень. Усі візки підганяють індивідуально, враховуючи розміри, травми та потреби тварини. Мы получили мерки от хозяев, и по этим меркам изготавливалась коляска. Изгибались трубы, по размерам изготавливалась текстильная амуниция. Это задняя часть, сюда помещаются задние лапы и нагрудная шлейка, которая держит, в общем-то, эту всю конструкцию на собаке. Вот так вот. Затем прикручиваются колесики. Візок для домашніх улюбленців коштує приблизно 9 тисяч гривень. Компанія продала вже понад 2,5 тисячі таких виробів.